Чоловік кидався з ножем на людей в центрі Одеси. Як повідомляють очевидці в соцмережах, він був на підпитку та ще й за кермом. Його зупинили поліцейські. Тест на алкоголь порушник пройти відмовився. Інцидент стався на Великій Арнаутській 100. Вышел, сначала парня вот этого подрезал на доставке пиццы, потом я остановился посмотреть, что происходит, он на меня и на парня начал кидаться с ножом.